Чекають годинами під зливовим дощем. Франківці вистоюють довжелезні черги, щоб повернути власні кошти, які заплатили за блакитне паливо Івано-Франківськ газзбуту. Пан Євген тут із 8 ранку. За травень заплатив старому постачальнику і має переплату. Тепер змушений писати заяву, щоб отримати свої гроші назад. Переплата у мене за травень місяць 300 гривень, і там накопилося 1000 з лишнім. Важко, а хто за мене буде стояти? Нема кому стояти. Таких, як пан Євген, тисячі колишніх користувачів Івано-Франківськ газзбуту. З 1 травня їх автоматично перевели до так званого постачальника останньої надії – Нафтогазу України. Та от людей вчасно не попередили. Тож заплатили споживачі, як і звично, на старий рахунок. Обуренню немає краю, щоб не попередити людей заздалегідь, то що ніхто не знав. Отаке робити скупчення. Ми стараємося вчасно оплатити. От маємо вчасно. Тепер стоїмо. А з нашим часом ніхто не рахується. А з нами ніхто не рахується. Мені вже прийшов борг з цієї, а я наоборот переплатила. Але попало ще на того фірта, ще компанію. А тепер ці присилають мені борг. То я мушу. Так, присилає мені борг. То я зібрала документи всі та її. І я вже була в п'ятницю, кинула і пішла, бо не дочекалася. Івано-Франківськ газзбуті пояснюють, заздалегідь не попередили людей про зміну постачальника, бо й самі не знали. Компанія дізналася про те, що наші клієнти переведені вже з 1 травня до постачальника останньої надії лише 12 червня. Нас повідомив оператор ГТС, що він перевів згідно рішення уряду всіх клієнтів до постачальника останньої надії. Це було практично зроблено заднім числом по всій Україні. Якщо споживач має переплату або помилково заплатив кошти на рахунок Івано-Франківськ газзбуту, він має написати заяву на повернення цих грошей. Взірець є на сайті компанії. До неї треба додати копію паспорта, ідентифікаційного коду, квитанції про помилкову оплату та довідку з банку з реквізитами карткового рахунку. Фізичні документи можна надіслати поштою. Якщо це копії, то треба написати, що згідно з копією вірно, тому що так само треба ще додати копії паспорту і копії ідентифікаційного коду. Там написати, що згідно з копією вірно, і відправити на поштову адресу компанії міста Івано-Франківськ, вулиця Ланкавського, 20. Якщо відправляють людина на емейл-адресу, то необхідно ще ці документи завірити електронним підписом. Наразі Івано-Франківськ газзбут вже повернув споживачам понад 300 тисяч гривень переплат. Механізм автоматичного повернення коштів сторони поки що не погодили. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.